цей вид спорту новий в Україні. Схожий на великий теніс та має кілька значних відмінностей. Це падел-теніс. Відрізається, перш за все, площадочкою, тому що тут є в нас обмежена вона склом. От. І ракеточки відрізняються, вони трошки менші. По вазі приблизно такі самі, але самі по розміру вони трошки коротші, ніж великий теніс. І тут ще одне якби, правило є те, що ти можеш, коли м'яч вдаряється в поле і вдаряється в скло, ти можеш його далі відбивати, тобто м'яч не виходить з гри. Ракетка у падел-тенісі цікава на вигляд. Як на мене, зручна. Тому новачкам будь-якого віку легко втримати її в руках та постійно підтримувати темп гри. Коли говориш з професійними тенісістами, вони кажуть зразу, що це набагато легше. Ну, я, чесно кажучи, думаю, що це легше, тому що реально в падел ну, за 5-7 занять можна навчитися грати. Тут простіше, то в великому тенісі тут важливі дуже махові рухи, там працює плечі, обидва плеча, спина, ноги. А тут все трошки якби скорочене, тому що завдання перебити м'яч на ту сторону, він може бути тут швидкості набагато менші. Тут більше хитрощів. Якщо ви у пошуках чогось новенького та екзотичного, спробуйте падел-теніс. Можливо, цей вид спорту підійде саме вам.